Серед відвідувачів заходу бібліотекар Оксана Матрук. Завітала на Вікі-марафон, щоб дізнатися, як правильно писати статті. Вже давно збирає матеріали про книгозбірню, які працює, і бажає їх опублікувати. Зацікавила мене дана тема, Вікі-марафон, який проходив в бібліотеці. Зокрема, є сторінка нашої бібліотеки, яку варто вже би доповнити і фотографіями, і деяким змістом. Ну, хотіла би я створити свою статтю, але потрібні певні навички. Обліковий запис в мене вже є. Ну, надіюся, що все в процесі. З часом я піднайду собі відповідну тематику і буду наповнювати Вікіпедію. На зустрічі розповіли загальні принципи і правила у Вікіпедії. Бібліотекарі поспілкувалися із досвідченими вікіпедистами та навчилися редагувати електронну енциклопедію. Ми організували Вікі-марафон для того, щоб наші працівники залучились до написання статей до Вікіпедії, щоб стали в майбутньому редакторами і патрульними Вікіпедії українською мовою. Майстер-клас написання статей до Вікіпедії провела модератор Галина Онисько. Каже, дописувати та публікувати свої статті може кожна людина, головне – мати бажання. Бібліотекарі – це той фах, це та спеціальність, яка люди, які мають навички роботи з інформацією і в паперовому вигляді, і в електронному, тому вони здатні створювати статті, і ми закликаємо їх до цього, до створення і до наповнення, до редагування статей в українській Вікіпедії. У рамках Вікі-марафону у різних куточках України відбулися місцеві зустрічі. Вони пройшли у Києві, Вінниці, Дніпрі, Житомирі, Івано-Франківську та інших містах. Найактивніші учасники акції отримали пам'ятні сувеніри. Богдан Буденчук, Василь Панчук, Вісті ТТБ.